Сьогодні 26 квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 26 квітня в Україні і світі Міжнародний день пам'яті Чорнобиля. Ця дата є важливою для осмислення радянської дійсності та вшанування пам'яті країн і народів, які постраждали від катастрофи. Від 2017 року документи, що стосуються Чорнобильської катастрофи, включені до Міжнародного реєстру програми ЮНЕСКО «Пам'ять світу». Також 26 квітня – Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Цей день було встановлено Генеральною асамблеєю ООН у грудні 2003 року. Дата була обрана не випадково, адже саме 26 квітня 1986 року сталася Чорнобильська катастрофа, яка є однією з найбільших техногенних катастроф в історії. 26 квітня святкують Всесвітній день пілотів. Вперше професійне свято відсвяткували 2014 року. Спочатку воно було внутрішнім для Асоціації пілотів турецьких авіакомпаній, але згодом поширилося по всьому світу. Також 26 квітня – Всесвітній день жіночого здоров'я. Подія припадає на останню п'ятницю квітня. Вона спрямована на сприяння добробуту і здоров'я жінок у різних країнах. Цього дня народилися 1961 рік український футболіст і тренер, радник, віце-прем'єр України з питань Євро-2012 Олександр Заваров. 1985 рік український футболіст, захисник збірної України та ФК «Дніпро» Артем Федецький.